4 колеса – добре, а 8 – це вже роликові ковзани. У Дніпрі переселенці з Харкова відкрили ролер-дром і ролер-школу. Запевняють, поставлять на ролики, навчать ковзати на одній нозі та стрибати з трампліну. А професійним ролер-дромом слугувала парковка. Тепер маленьких та дорослих ролерів навчають на спеціально обладнаному майданчику. Про шлях незламності харківських ролерів. Ніколь Савченко далі. Вес тела полностью переносим на левую ногу. Нога слегка присогнута, правая нога полуфонариком обижает. Руки тянем вперед. Руки. Есть. Ольга з Ігорем на роликах вже понад 10 років. Для них ролер-дром – справа сімейна. Козе – навіть маленька донечка. Побільше, саме ролики звели чоловіка і жінку. Все закрутилось на чужому ролер-дромі. Там Ігор працював інструктором, а Ольга шукала підробіток. І він такий до мене під'їжджає, я кажу, привіт, я Оля. Він такий говорить, я знаю. А я така в шокі, думаю, ну як це? І потім вияснилось, що ми з ним давно були знайомі ще в соцсетях, пару днів так. Переписывались и, ну, как бы и не сложилось у нас до встречи в жизни. Вот. Згодом жінка й сама стала на ролики. З часом інших почала тренувати. А коли в Ольги з Ігорем з'явилися постійні клієнти, вирішили, можуть стати школою. Власний ролер-дром у Харкові відкрили у 2021 році. Витягуємо руки по лінії, присідаємо, ноги у нас в розножці. Пригнули, повернулись, витягнули руки перед собою. Праву руку сіла, випрыгнула, витягнула руки, з'їхала. Менш ніж за півтора року Ольга з Ігорем назбирали 200 учнів. Справи йшли вгору до 24 лютого. Через 3 тижні повномасштабної війни прийняли рішення – переїздять до Дніпра. У Дніпрі не сиділи, згорнувши руки. Перших учнів ловили просто неба. Перші тренування – на парковці. Якщо банально, навіть діти з батьками гуляли, я підходив, розказував, що можна займатися. Тобто, якщо у них ролики там свої. Тобто, коли бачив людей вже на роликах, тобто, я по-любому там бувало навіть через дорогу перебігав, щоб підійти і предложити заняття. Тобто, так, коли ми почали вже вести заняття, люди самі підходили. Так прийшли на перше заняття у ролер-школу і Поліна з донькою. Ми з дочкою прийшли кататися просто на скейті, і він до нас підійшов, показав, що вона неправильно поставила ноги, а ми побачили, що він тренує іншу дівчинку, в нас теж були ролики, але вони якось не використовувалися до цього. Незабаром Ольга з Ігорем вирішили орендувати приміщення й облаштовувати власний ролер-дром. Були питання все одно к полу, були полопані плітки, тобто це треба було все робити, були дірки в полу, ми це все міняли, десь буквально за 3-4 дні ми перестрілили тут поломану ногу. Поломанные полы переделали, и дальше уже обустраивались, то есть мы строили горки, делали лавочки, то есть полки под ролики, для того, чтобы, ну, хотя бы банально там расставить их нормально, чтобы они у нас на полу не лежали. Тепер тут облаштовують майданчики для трюків. Планують встановити кілька гірок та великі трампліни. Сподіваються, обладнувати ролер-дром закінчать до нового року. На одній нозі там. 360, там 360 задом. Хілтой. Це права чи ліва нога стоїть на п'ятці спереду, а друга нога стоїть ззаду на носку. Загалом у команді тренерів уже 5 досвідчених ролерів. Вчать кататися і на скейтах, і на пенібордах. А для найменших є інструктор з їзди на біговелах, дитячих велосипедах без педалей. Для переселенцев у нас есть небольшой бонус, мы им делаем 10% скидки на весь прайс, то есть на тренировку, либо на катание, ну вот, кто что выберет. У школі є групові та індивідуальні тренування. Можна взяти ролики на прокат або прийти зі своїми. А ще на ролер-дромі влаштовують тематичні костюмовані покатушки. Наступну вечірку планують святкову, перед новорічну. Ніколь Савченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».